Десь в кінці травня, на початку 40-х років 19 століття, коли природа навколо буяє і сповнює повітря різноманітними ароматами, на підвіконні дворянського маєтку сиділи двоє. Просто одягнений хлопчик років 5 і старша за нього дівчинка. Мине 60 років, хлопчик виросте і проживе довге, вщерть заповнене подіями життя. А цей момент він пам'ятатиме до дрібниць. Через роки його з пошаною називатимуть батько українського театру Марко Лукич Кропивницький. Але це буде колись. А сьогодні маленький Маркусик сидить і дивиться, як його мати сідає у бричку. «Куди ви, мамо?» – наперебій питають діти. «Та скоро повернусь і повезу вас катати». «Покатаю спершу Володю», – відповідає мати, і разом з меншим братом Марка та Ганни від'їжджає з подвір'я. Довго сиділи діти на вікні, очікуючи на кінопрогулянку. Коли вже на вулиці стало темно, з поля повернувся батько. Він вибіг з хати з якоюсь запискою, пригорнув до себе дітей і довго плакав. Мати додому так і не повернулася. Марко Кропивницький народився 10 травня 1840 року у селі Бишбайраки Бобринецького повіту Херсонської губернії у сім'ї збіднілого дворянина. Батько, Лука Іванович, був управителем маєтків багатого поміщика Фундуклея, людина труда мозольного. Мати, Капітоліна Іванівна, походила з роду безправного кріпака-музиканта Дубровинського і виросла у родині, де все вирішували матюками та бійкою. Батько мав причудовий голос, і мати теж гарно співала, ще й грала на гітарі, скрипці, фортепіано. Отже, від батьків Марко успадкував музикальний слух і гарний голос. Різниця у вихованні батьків та протилежність характерів подружжя призвели до розпаду сім'ї. Капітоліна Іванівна втекла від свого чоловіка з гусарським офіцером. Чого тільки не довелося пережити Маркові у дитинстві. І мачеху-п'яничку, і виховання попа Нестеровського, який бив хлопця, заставляв чистити худобу, випрошувати у селян різні речі, читати псалтир над померлими. До 13 років Марко відчув на собі, здавалося б, усі можливі злигодні та знущання. Через багато років Марко Лукич напише в одному із своїх листів: «Я боюсь нужди, боюсь злиднів, тому що пережив їх. І до сьогодні мороз по шкірі продирає, як згадаю». Початкову освіту Марко Кропивницький здобув у школі шляхтича Рудьковського. Після цього хлопця віддали до Бобринецької повітової школи. Колись Лука Іванович перевіз сина у Бобринець, а сам вранці пішов за покупками. Марко вийшов на вулицю, щоб погрітися на сонечку, і до нього несподівано підійшла якась пані. Пригостила гостинцем і, всміхаючись, сказала: «Чи пам'ятаєш ти мене? Я твоя мати». Так Марко знову почав бачитися з матір'ю. Під час навчання хлопця у Бобринці мати Капітоліна Іванівна тренувала його у танцях. Навчала грі на фортепіано, скрипці, розвивала синові голос. Саме вона залучає Марка до аматорських вистав. Капітоліні Іванівні радили відвести Марка в театральну школу. Сам Марко мріяв учитися в університеті. Йому навіть вдалося закінчити 2 курси юридичного факультету Київського університету Святого Володимира. Але за браком коштів навчання довелося припинити. По закінченню навчання Марко Кропивницький поступає на службу в Бобринецький повітовий суд і тим самим виконує мрію свого батька. Проте канцелярська атмосфера була для молодого Марка занадто задушливою. Не в змозі всидіти на одному місці, він кидав незакінчені справи та тікав до молоді. Юнак брав участь у місцевому аматорському гуртку, гарно співав, грав на музичних інструментах, добре знав ноти. Я певен, що ніщо інше, як ці спектаклі, врятували мене від тієї стихійної,
беззупинної пиятики, яка багатьох захлинула без вороття навіки. Протягом 9 років тривала така служба Кропивницького. Його звільняли з одних посад, він влаштовувався на інші. І робив це лише для того, аби догодити батькові. Крадькома тікав з роботи на репетиції та вистави. На початку 60-х років аматорський гурток із Бобринця не раз їздив із виступами до Єлисаветграда. Тепер це місто Кіровоград. А згодом Кропивницький став брати участь в аматорському театрі у самому Єлисаветграді. Там він зазнайомився з братами Тобілевичами, подружився з ними, і з того часу вони разом пройшли довгий тернистий шлях від самодіяльного до професійного українського театру. Одного разу на Різдво актори-аматори грали у Бобринці «Тепленьке місце» Островського. Після вистави було влаштовано вечірку. Марко Кропивницький серед присутніх помітив симпатичну дівчину і захоплено протанцював з нею увесь вечір. А потім провів її до хати, де вона жила зі своєю тіткою. Дівчину звали Саша Вукотич. Вона закінчила навчання в Одеській гімназії. Марко Кропивницький познайомився з нею, коли дівчині було 17, а йому 27 років. Уподобав Марко молоду та красиву Сашу, та й вирішив одружитися. Олександра втратила батьків, і її виховувала тітка Марфа Петрівна Зайковська. Марко познайомив наречену зі своєю матір'ю Капіталіною Іванівною, з якою підтримував стосунки. Коли Кропивницький прийшов до Сашиної тітки просити благословення, то помітив, що вона якось дивно себе поводила. Проте благословення дала, а потім зникла. Навіть у церкві на вінчанні Марфи Зайковської не було. За деякий час з'ясувалося, що схвильована жінка, яка була Саші за матір, пішки пішла у далеку путь до чудодійної ікони, біля якої 3 дні поспіль молилася за молоде подружжя. Марко Кропивницький згадує свою дружину як жінку гарної постави, невеличкого зросту. Добра, співчутлива, вона не терпіла пліток. Як і чоловік, любила театр та була непоганою актрисою. Чи кохав Кропивницький свою першу дружину, він говорив про повагу до неї, про любов. Проте для себе зізнавався, що заради театру, заради свого призначення він готовий був відмовитися від усього, навіть від дорогої серцю Олександри. А Саша готова була віддати йому усю свою душу. Болісно вона переживала втрату першої дитини, яка народилася мертвою. Така ж доля спіткала і другу, і третю дитину. Потім їм підкинули хлопчика. Вони взяли його у сім'ю і назвали Костиком. Кажуть, не дарма хлопчика підкинули Маркові. Згодом він став дуже схожим на батька. Як би там не було, а дитина стала рідною для подружжя Кропивницьких. Ось цей час подружжя жило у Бобринці. Тут Марко Лукич ще у 1863 році написав свою першу п'єсу «Дай серцю волю, заведе в неволю». У 30 років, вже по смерті батька, продавши нечисленне майно, що залишилось йому у спадок, Марко та Олександра вирушають до Одеси. Там Кропивницький мав намір продовжити навчання у технологічному інституті чи в університеті, але саме в цьому місті вирішилась доля Марка Кропивницького як професійного актора. Чутки про його акторський талант дійшли до Одеси. Кропивницькому було запропоновано виступати у російській трупі графа Чернишова.
І 12 листопада 1871-го він дебютує на професійній сцені у ролі Стецька у виставі «Сватання на Гончарівці». Часу на репетицію було обмаль, вистава була сирою, проте дебют Кропивницького був настільки вдалим, що рецензенти давали тільки схвальні відгуки. В газеті «Одеський вісник» вийшла стаття з такими словами. Дебют Марка Лукича Кропивницького у ролі Стецька привернув увагу своєю грою. Під час виходу його на сцену регіт глядачів майже не змовкав. Деякі куплети примушували його повторювати двічі, а то й тричі. Оплеском не було кінця. Маркові Кропивницькому відразу запропонували контракт із неймовірно високою на той час платнею – 175 карбованців на місяць. За 3 роки служби у цьому театрі він дістав чималий досвід. Ознайомився з тогочасною драматургією і прославився. За цей час, усупереч горизвісному Валуївському указу 1863 року, який забороняв друкувати книжки українською мовою, Кропивницький в Одесі здійснив 37 українських вистав. І це вже були режисерські роботи Марка Лукича. Та слава давалася йому непросто. Більшість колег заздрили успіху та таланту Кропивницького. І усіма силами намагалися звести його на нівець. За кулісами розпускали плітки. Говорили, що рецензенти усі підкуплені, що Кропивницький не грає, а клеїть дурня. А перед виходом актора на сцену ховали реквізит, щоб зірвати дію. У театральному середовищі Марко Лукич найбільше терпіти не міг егоїзм, заздрість та кар'єризм. Після Одеси Марко Кропивницький сезон 1873-74 років грав у Харківському театрі Колюпанова Олександрова. Тут він поставив свою п'єсу «Дай серцю волю, заведе в неволю». А потім Кропивницького було запрошено до Галичини на посаду режисера у театрі товариства «Руська бесіда». Дружина Олександра залишилась у Єлисаветграді з тіткою і Костиком, а Марко з нетерпінням поїхав до Галичини. Там він чекав зустрічі з україномовним репертуаром. Натомість почув суцільний польський суржик. Тим не менше, об'їздивши з трупою міста Західної України, Кропивницький багато зробив для українського театру в Галичині. У Тернополі він отримує листи від своєї дружини, яка була вагітною. Налякана попередніми невдалими пологами, вона благає Марка повернутися до неї. Спочатку подружжя вирішувало, щоб Олександра поїхала до чоловіка, проте лікарі заборонили їй далеку подорож. Цього разу Кропивницький вирішує, що сім'я для нього дорожча за театр, і повертається до Єлисаветграда.